Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Спортивний комплекс за понад 11 мільйонів гривень відкрили у Славуті. Облаштували його у ліцеї 1-3 ступенів, де навчаються 346 учнів. Спортивний комплекс складається з стадіону з футбольним полем та біговими доріжками, з двома глядацькими трибунами на 354 місця. Футбольне поле та бігові доріжки з штучним покриттям. Є яма для легкоатлетичних стрибків. Крім того, є комбінований спортивний майданчик для ігор в баскетбол і волейбол, виготовлений із багатофункціонального синтетичного покриття із стійками та сітками. Коштує спортивний комплекс 11 570 тисяч 476 гривень. Про це розповіла наша кореспондентка Світлана Порубок. Вона наразі перебуває у Славуті. Ініцією відкриття спортивного комплексу визначена подія, каже учень 11-го Д-класу Віктор Андрашук, який має успіхи в легкій атлетиці. Хлопець каже, тепер займатися спортом буде приємніше і до активного дозвілля долучиться. Викладачка фізичної культури ліцею Алла Єльцева каже, спортивний зал навчального закладу перевантажений взимку, бо там проводять не тільки уроки фізкультури, а й спортивні секції. Тепер, коли будуть працювати футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, майданчики для волейболу і баскетболу, уже навесні ці ліцеїсти зможуть проводити заняття на свіжому повітрі. Директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля розповів, у ліцеї навчаються діти від 5 до 11 класів. Вступають вони в ліцей на конкурсній основі. Можна сказати, що тут вчаться здібні та талановиті до наук діти. Детальніше про новий спортивний комплекс розповість Світлана Порубок у наших вечірніх випусках новин. Бюджет міста на 2020 рік сьогодні затвердили депутати Хмельницької міської ради. За нього одноголосно проголосувало 36 присутніх на сьогоднішній сесії народних обранців. Міський голова Хмельницького назвав головний фінансовий документ обласного центру найгіршим за прийняті в попередні роки. Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет, зокрема, це реверсна дотація. В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста – це капітальні видатки, це наші ремонти і будівництва – на 240 мільйонів менше, ніж він був у 2019 році. Сьогодні, 11 грудня, на сесії Хмельницької міської ради були присутні 36 депутатів із 42 обраних. Вперше у Хмельницькому провели флешмоб «Дій проти насильства». Захід відбувався в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, мета акції – привернути увагу громадськості до питання подолання домашнього насильства. Як все відбувалося, бачила Леся Боровець. Проблема насильства актуальна в наш час, каже хмельничанка Катерина. Попри те, що її виховували в любові та повазі, дівчина каже, в її оточенні є люди, які пережили насилля в родині. Додає, такі дії потрібно зупиняти. Дуже часто насильство приводить до того, що люди мовчать про це і вони не хочуть цим ділитися. Хоча, з іншої сторони, їм пропонують реальну допомогу. І дуже добре, що про це говорять, і дуже добре, що створюються певні такі організації, які проти цього намагаються допомогти. На акцію разом з учасниками Хмельницького осередку ХОМА, який співпрацює з поліцією, прийшла Катерина Савчук. Ми сьогодні допомагаємо працівникам поліції розповсюдити інформацію «16 днів проти насилля». Загалом на акцію завітали 15 учасників осередку ХОМА, каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник. Це діти, які показують своїм одноліткам здоровий спосіб життя, дотримуватись правил і норм поведінки як і в школі, так і поза нею, ну і ніколи не мати проблем з законом.
За її словами, з початку року службою складено 11 адмінпротоколів «Домашнє насилля відносно дітей» та один адмінпротокол «Домашнє насилля дитини над батьками». На облік в поліції, в ювенальній превенції, це виставляються діти-порушники. Тобто ті, які мають проблеми як з адміністративними, так і з кримінальними правопорушеннями. Наразі по місту Хмельницькому таких дітей ми маємо 18. Переважно вік в нас йде від 15 до 18 років. Мета акції – донести людям актуальність проблеми домашнього насильства, каже дільничий офіцер міської поліції Віталій Наглій. За його словами, за 3 місяці існування мобільних груп реагування на факти домашнього насильства здійснено виїзд на 300 викликів. Складено 100 протоколів та 20 термінових приписів на кривдників. Найчастіше трапляються насилля над жінками та над батьками, каже Віталій Наглій. Ми не тільки виносимо на них протоколи за вчинення домашнього насильства, ми також виносимо термінові заборонні приписи. Тобто ці термінові приписи, вони обмежують доступ кривдника до помешкання, де вони проживають спільно з постраждалим. Тобто таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж в свою чергу ми контролюємо виконання цього припису. Ми проти насилля! Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 16 команд беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Про це розповів керівник департаменту дитячого регбі Федерації регбі Хмельницької області Сергій Щербанюк. Змагання відбуваються у вищому професійному училищі номер 25. За його словами, усього сформували 4 групи. Змагаються регбісти 2007 року народження і молодші. Сергій Щербанюк додає, фінал і нагородження спортсменів відбудеться 12 грудня. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!